100-метровий стяг замайорів на Запорізькій Хортиці – колисці українського козацтва. Розгорнули державний прапор близько 50 військовослужбовців військової частини 3029 Національної гвардії України. 23 серпня відзначаємо День державного прапора на згадку тих подій, що відбулися у 1991 році, коли група народних депутатів до зали Верховної Ради внесла синьо-жовтий стяг. Дуже символічно, що саме на Хортиці це наш символ взагалі як нашого Запорізького краю, так і взагалі всієї України. За словами Андрія Якуніна, це найбільший державний прапор, який за часів незалежності України розгорнули на Запорізькій землі. За урочистою церемонією спостерігали десятки містян. Для мене це великий праздник. Для мене це велике свято. Ми патріоти, дуже любимо нашу Україну. Цей день для нас особливо важливий, адже там стоїть наш син, тримає прапор. Він служить близько місяця, а вчора склав присягу. Радіємо і за нього, і за нашу державу. Сьогоднішнє свято – це свято для всієї України, тому що без нашого флага, без нашої державності України не буде. Розгортаючи прапор, ми не лише вшановуємо, а намагаємося виправити ті помилки, коли українська держава так і не змогла постати. На щастя, Україні сьогодні 29 років, Україна – європейська потужна держава, і те, що на піднятті прапора знаходиться наша армія – це найбільша запорука майбутнього України. Саме цей прапор військовій частині 3029 Нацгвардії України 4 роки тому подарував волонтерський центр Запоріжжя. До сьогоднішнього дня його розгортали лише двічі. Перший раз на нашому плацу на день державного прапору у 16-му році. Потім в підтримку моряків, яких затримали росіяни, розгортали на Хортиці. У 2016 році, якраз у серпні місяці, я прийшов до військової частини, до лав Національної гвардії. До цього моменту я проходив службу в лавах Національної поліції УНП Запорізької області. Ось прийшов до частини і звернулись волонтери, які хотіли подарувати нам цей прапор. Прапор виготовлений зі штучного шовку довжиною 100 метрів, 3 шириною. Його протягом 2 тижнів шила запорізька майстриня, громадська діячка Ганна Тружина. Наша активістка, вона сама визвалася це зробити, вдома там на машинці строчила цей прапор, тобто якби це її була така особиста ініціатива. Спочатку ми знайшли волонтерів одеських, які нам допомогли зі знижкою купити матерію, потім тут в Запоріжжі знайшли людину, яка нам безкоштовно пошила, вона сиділа, просто можна сказати, цілодобово шила цей прапор для того, щоб встигнути саме до 23 серпня, до Дня державного прапора. Також цього дня державний символ підняли на один з найвищих флагштоків країни, що розташований поблизу музею історії запорозького козацтва на Хортиці. Його висота – 90 метрів над Дніпром. Цьогоріч право вивісити прапор отримали військовослужбовці 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» та Національної гвардії України, а також другокурсник обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою захисник Кирило Соколов. Це велика відповідальність. Коли мені зателефонували та сказали, що я буду підіймати прапор, я подумав, що я у вісні. Це, звісно, відповідальність. Це дуже важливий день для нашої країни. Юлія Сенек, Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.